Друзі, вас вітає агентство «Нас.Інфо». Жоден політик не сховається, пишемо правду. Анатолій Герценка сьогодні вже не такий активний учасник української політики. Екс-міністр оборони лише у соцмережах постійно пише гнівні пости і критикує владу. Також було і за президентство Порошенка, так продовжується і за президентство Зеленського. Проте давайте згадаємо ряд скандалів і чуток про самого Анатолія Герценка, особливо тих, які пов'язані з його діяльністю на чолі Міністерства оборони. Герценка сьогодні жорстко критикує владу, частково за те, що відбувається в армії, наприклад, корупцію в Збройних силах України. Хоча саме Герценка дуже часто звинувачують у корупції і розвалі української армії ще до початку воєнних дій на Донбасі. Його звинувачують у розпродажі військового майна, нерухомості, озброєння та техніки. Сам Герценко називає ці закиди брудним піаром та зауважує, що жодного кримінального провадження немає і бути не може. Однак у лютому 2019 року чинний генпрокурор Юрій Луценко знову почав говорити про необхідність додаткових перевірок цих обвинувачень на адресу Герценка. Адже, за словами генпрокурора, пік розпродажу майна припав на період, саме коли Герценко очолював Міноборони. Пізніше, у березні 2019-го, голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання у Збройних силах України Іван Вінник заявив, що колишній міністр оборони Анатолій Герценка за 9 місяців перебування на посаді перевів 919 танків Т-72 у статус надлишкового майна з подальшою їх реалізацією на зовнішні ринки. Голова ТСК також підкреслив, що оприлюднена аргументація Анатолія Герценка про переведення такої кількості танків у статус надлишкового майна у зв'язку з тим, що танки не є на озброєнні ЗСУ та нібито не було можливості їх обслуговувати, не відповідає дійсності. Ми звернулися до «Укроборонпрому», який спростував твердження, що танки Т-72 не обслуговуються і не стоять на озброєнні у ЗСУ, сказав народний депутат. Вінник також наголосив, що саме міністром Герценком був створений у 2006 році департамент надлишкового майна у Міністерстві оборони з метою продажу військової техніки Збройних сил України. Створення департаменту надлишкового майна – це був перший крок до руйнування української армії, додав він. Тоді ж Герценка звинуватили і у розпродажі земель Міністерства оборони у своїх корисливих цілях. Сам Герценка називав це брудною кампанією опонентів перед президентськими виборами. Після перемоги Зеленського на виборах Герценка був досить лояльним до коміка, який став президентом. Ходили навіть чутки, що Герценка може отримати високу посаду у команді Зеленського. Напевно, саме через те, що Герценка так і не отримав жодної достойної пропозиції від президента, він і почав нещадно критикувати команду Зе. Особливо екс-кандидат у президенти активізувався напередодні місцевих виборів, у яких бере участь його політична сила «Громадянська позиція». Кожного дня Герценка публікує новий допис і у кожному дає поради центральній владі і президенту про те, як треба діяти в тій чи іншій ситуації, або просто критикує і висловлює невдоволення. Ну, рейтинги ж потрібно піднімати. До виборів залишилось ціле нічого. Ставте лайки, підтримайте молодий канал, пишіть в коментарях, про кого ви хочете почути в наступних роликах.